Вітаю на годиннику 13:30. Ми продовжуємо розповідати про головні події понеділка. Ви дивитесь новини у студії Ольга Тимуляк. У Малахові зараз тривають громадські слухання щодо робіт на Грибовицькому сміттєзвалищі. Там зараз наша кореспондентка Олена Данилов, вона з нами на телефонному зв'язку. Олено, розкажи, що там зараз відбувається. У приміщенні Народного дому селища Малахів зібралося близько 60 людей. Це мешканці близьких до сміттєзвалища сіл. Зокрема, зараз Сергій Сало представив презентацію щодо подальших дій задля реконструкції Грибовицьких сміттєзвалищ. В даний час йому задають питання мешканці, зокрема. Перед тим нам вдалося поспілкуватися з екологом Ігорем Муравським. Він нам розповів, що роботи на Грибовицькому сміттєзвалищі ведуться ще до слухань. Зокрема, там вже будують під'їзну дорогу та вирили нові котловани. Він нам сказав, що хоче сьогодні подавати звернення, аби визнати всю цю діяльність незаконною, адже проводити роботи мали, власне, після громадських обговорень та проведення тендерів. Дякую, це була Олена Данилов. Вона розповіла про громадські слухання щодо робіт на сміттєзвалищі у Грибовичах. А більше про це дивіться у наступному випуску новин на UA Львів. На вулиці Городоцькій на Скнилівському мості сьогодні близько 8 години ранку трапилася аварія. Через зіткнення загинув водій ВАЗу. Про це повідомляють у відділі комунікації обласного управління Нацполіції. Як попередньо встановили правоохоронці, зіткнулися автомобілі Volkswagen Passat та Лада. Внаслідок зіткнення водій Лади отримав тілесні ушкодження та помер на місці події. Наразі на місці аварії працює слідчо-оперативна група. Правоохоронці встановлюють обставини події, вирішується питання про відкриття кримінального провадження. У багатоквартирному будинку на Левандівці вчора ввечері горіла ліфтова шахта. Повідомлення про пожежу до рятувальників надійшло близько 10-ї години вечора. Як повідомила речниця рятувальників Львівщини Христина Авдєєва, пожежа спричинила сильне задимлення у під'їзді будинку. Жителів 7-го, 8-го та 9-го поверхів евакуювали. Пожежу загасили через півгодини. На місці працювали 25 рятувальників, залучили 4 пожежні машини. Ліфт згорів повністю. Через пожежу ніхто не травмувався. Рятувальники прийняли рішення евакуювати мешканців із вищих поверхів, це 7, 8 та 9 поверх. Власне, на вулицю супроводжували 12 мешканців будинку, ще 5 людей не могли самотужки покинути задимлене приміщення, тому рятувальники, використавши рятувальні пристрої, вивели на вулицю 4 дітей та 1 дорослого. Серед дітей було одне немовля. Частина Шевченківського району залишилася без води. Через прорив на вулиці Рапопорта без води, вулиці Рапопорта, Хорватська та Клепарівська. Відновити подачу води тут мають до 14-ї години. Без води залишилися і вулиці Спадиста, Замкова, Льва, Смирякова, Пельникарська, Ранкова, Ужгородська та Прилеглі. Там відновити воду мають до 16-ї години. Сьогодні комунальне підприємство АТП-1 отримує ще 10 нових низькопідлогових автобусів «Електрон». Станом на зараз у місті вже є 89 нових МАЗів і 5 «Електронів». Як повідомляють у прес-службі міськради, до кінця року у Львові має бути 150 нових автобусів довжиною 12 метрів, 100 автобусів МАЗ і 50 «Електронів». 20 грудня у Львові відбудеться благодійний аукціон, на якому збиратимуть кошти на реставрацію скульптури Ісуса Христа, що встановлена на даху каплиці Боїмів. Про це повідомили у прес-службі Львівської галереї мистецтв. Фігуру Ісуса Христа встановили приблизно у 15-16 столітті. За останні 400 років статую не реставрували. Більше про це розкаже Іван Кадусько у наступних випусках новин. На площі Ринок 15 відреставрували дерев'яну браму за кошти міста та місцевих мешканців. Це 20-ті відновлені ворота у місті за програмою співфінансування. Про це повідомила директорка археологічно-архітектурної служби Тетяна Балукова. На фото ви бачите, як брама виглядала до та після реконструкції. На ремонт витратили майже 44,5 тисячі гривень, з яких 31 тисяча гривень – це гроші міського бюджету, а решту – кошти місцевих мешканців. До кінця року у Львові мають відреставрувати ще 10 історичних брам. У собор Святого Юра привезли Вифлеємський вогонь миру. Вогонь винесли вчора під час великої вечірньої молитви. Його напередодні привезли з Вифлеєму. Також вогонь миру пластуни будуть розносити в госпіталь, де є військові, хворим та самотнім людям. А впродовж усього різдвяного періоду вогонь буде виставлений у соборі разом з іконою Вифлеємської Божої Матері.
Ще минулого року ми придбали спеціальну лампаду, якою дозволяється транспортувати вогонь навіть у літаках. Так? Тобто це абсолютно спеціальна процедурна лампа. І отець запалив цю лампу в Вифлеємі і привіз її до нас. Вифлеємський вогонь миру пластуни поширюють вже багато років, і це є традиційна акція, яку щороку продовжують і поширюють цей вогонь по цілій Україні. Пластуни, заносячи вогонь в сиротинці, в лікарні, в церкви обездоленим людям. Так само наші пластуни несуть вогонь і до наших солдатів, котрі є на сході. Це є вогонь миру. І цей вогонь поширюється скаутами по цілому світі. І це всі новини на цю годину. Важливу для вас інформацію розповідайте за номером нашої гарячої лінії, а більше читайте на нашому сайті львів.тв. Більше новин розкажемо я, колега Марта Янко, вже о 17:00. Гарного вам дня!